Чорний фігур. Ваш Андрюша! Оце рівень! Здорово! Тихо, слушай, що? Зараз вперед не взяв. Не забуває! Нічого страшного! Що, у нас вратаря нема? Давай, Льоха! Выше, ёбнуть. Хорошо! Блядь! Вам меня снимут. А что ты начинаешь передёргивать там, алё? Що ви мішаєте, блядь? Не станці стоїте. За кого, блядь, я не знаю? А мої волошкові, хуйові. Волошкові, волошкові. Я не закончив. Що я сказав, Ваньок, ти чого не мішняєш свій піздану сюди? Не мішняєш. Ти нічого не помішняєш. Так, ну що, якийсь тут подав танк? Ну, тож один попав. Танк попав? Ну, куди? Я не дивлюся. Давай, Льоха! А ще ж будь, а ще ж можна, блядь, ні, ще двоє збиває, можна йти, блядь. Спокійно йдемо. Ви, Льоша, раком ставимо. Ніхто не пише.